С обыском к губернатору в Черновицкой области сегодня правоохранители провели масштабные обыски. Искали вещественные доказательства сразу по нескольким уголовным производствам. Что нашли? Узнавала Ольга Пономарюк. Обыски начались с утра. Никаких подробностей правоохранители не сообщают, но вот в местных СМИ появилась информация. Следственные мероприятия проходят по всей области. В частных квартирах, гаражах, офисах. Працівники управління захисту економіки в Чернівецькій області на виконання ухвал суду та відповідних доручень слідчих беруть участь в певних слідчих діях, зокрема в певних обшуках на території регіону. Це комплекс заходів, пов'язаних з необхідністю вилучити речові докази. В ряде криминальных проваджень. Имен в полиции не называют, но журналисты выяснили, главный фигурант, глава обладминистрации Александр Фищук, имеет отношение к делу и его родные. Сам чиновник эту информацию нам подтвердил. Обшуки проходят, это правда. Проходят у моей дочки и проходят у моих сватів. Забрали, по-моему, 2 чи 3 якихось кнопочних телефони, що ще там десь діти гралися, і все на цьому закінчилося. Щось ніхто ніяких, як кажуть, до цього часу ще не поніс ніякого покарання, і судових якихось рішень ще немає. По неофіційним даним губернатора, його родственників зв'язують з кришуванням вирубки лісу і контрабандою сигарет за границю. К этому якоби причастен зять чиновника Олексій Ліщук. Сам губернатор всі обвинення отрицает. Ольга Пономарюк, Ігор Рига, подробності, телеканал Інтер, Черновці.